Справи по загибелі двох хлопців, життя яких трагічно обірвалося в один рік на аграрному підприємстві «Колос-2», що в Теребовлі, об'єднали в одну. Окрім цього, сьогодні Тернопільський міськрайонний суд обрав міру запобіжного заходу підприємцю та підряднику Юрію Парамаю, якого обвинувачують у загибелі одного із хлопців 20-річного Володимира Солтеса. Тож відтепер підозрюваний під домашнім арештом. З 18:00 на 8:00 наступної доби. Заборонити Парамаю Юрію Васильовичу на 3.11.1964 року народження залишати житло по місцю проживання за адресою вулиця Академіка Сахарова, 7/14 міста Тернополя, період 18:00 на 8:00 наступної доби. Покласти на підозрюваного Парамаю Юрія Васильовича на 3.11.1964 року народження обов'язки передбачені 5 статті 114 КПК України, а саме придбати за викликом слідчого прокурора суду за першої вимоги, не відлучатися з населеного пункту, в якому він зареєстрований, проживає без дозволу слідчого прокурора суду. Повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та по місці роботи. Здати на зберігання до відповідних органів державної влади паспорт, паспорт, для виїзду за кордон, чи документи щодо права на виїзд з України. Отримати зі спілкування експертами, потерпілими, Солтес, Михасик, свідками Порубенко, Тарасюк у даному кримінальному провадженні. Носити електронний засіб контролю. Міра запобіжного заходу, який сьогодні ухвалили, діятиме до 6 жовтня цього року. Нагадаємо, 2017 року 21-річного Андрія Михасика, який виконував будівельно-монтажні роботи, вдарило струмом, після чого хлопець впав у яму. А вже у червні 2018 року на підприємстві трапилася ще одна трагедія. Там з висоти впав 20-річний Володимир Солтес. Хлопцю металевий лист покрівлі даху перерізав горло. Непокараним поки що у цій справі залишається керівник підприємства, де загинули хлопці, каже Володимир Твердохліб. Стосовно керівника підприємства, я сказати не можу, але, розумієте, там вбачається по тих матеріалах, що вони були, вбачається якась як халатність, як щось. Розумієте, як будуть поступлять з керівником підприємства, повірте, мені сказати важко. Но що там якісь є неточності, якісь є порушення, це факт. Щоб справа набрала обертів, потрібно було 2 роки. Ніхто не був покараний, винних не було, каже мама загиблого. 2 роки, 2 місяці все тягнулося і все прикривалося, не велося то, що мало вестися. Читайте, 2 дітей загинуло, вони кричать, будівництва не було. А будівництво таке було, і діти загинули під час будівництва, і вони все прикривають. Зараз я перший раз за всі часи я повірила в правду.